Більш як півтонни із будівельного сміття та максимально незручне. Крісло мера під такою назвою на новому мості з'явилася невеличка інсталяція у суботу, коли переправу відкрили для всіх. Пока каждый днепрянин может посидеть в кресле мэра, в кресле, на которое я спорил, чтобы понять, что власть – это не только слава и признание, это тяжкий крест, когда каждый день ты должен принимать непопулярные и тяжелые решения. Лучше сделать и пожалеть, чем не сделать и пожалеть. Я знаю это точно. Не шкіряне, а з арматури, як символ того, що мер Філатов – будівельник. З такими словами на міст прийшов автор інсталяції. Олег каже, ідея проєкту виникла наприкінці літа. Він хотів так подякувати Борису Філатову за його роботу. Мовляв, це дуже важко – сидіти у кріслі мера у міськраді. Малював проєкт 30 хвилин, робив майже тиждень. І була ідея загострити цю арматуру, щоб було незручно сидіти. Але останній час ми від цього відмовилися і просто їх, так мовити, згладили цю арматуру для того, щоб людина відчувала дискомфорт на цьому кріслі, але не поранила себе. Крісло мера знаходиться на в'їзді на Новий міст з лівого берега. Посидіти та сфотографуватись можуть усі бажаючі. Та всидіти тут можна не так довго. Можна посидіти, але як на голках. Як довго можна висидіти на такому? Ну, давайте засікайте час. Давайте, зараз. І менше хвилини Олег зміг просидіти на своїй же роботі. Аліна Мирко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».